Чергова колона продуктових наборів гуманітарної допомоги Ріната Ахметова сьогодні виїхала із Дніпропетровська до Маріуполя. Вони призначені винятково для мирного населення, що зараз перебуває в зоні АТО. Продуктові набори будуть сформовані на розподільчій базі в Маріуполі. Звідти будуть надіслані в населені пункти зі складною гуманітарною ситуацією – Донецьк, Миронівку, Зугрес, Курахове, Торез, Жданівку та Кіровське. Ринат Ахметов поручил гуманитарному штабу доставить 2 миллион наборов. Это продуктовые наборы, гигиенические наборы и детские наборы. Всего будет отправлено 38 машин за 2 дня. Они перевезут 52 тысячи продуктовых наборов. Это почти 650 тонн.